Господи, були мої відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Що скажете, Господи, блаженніший владико, благослови. Господи, Бог нам завжди мені по всі часи, і віки вічні. Амінь, помолися за нас, владико. Ти, Господь, направить. Слов'яни нас, владико, святий. Нехай мене вас, Господь, Бог, у царстві своїм завжди, не по всі часи, і віки вічні. Амінь. Тот гостей, тут всі вправо. Анна, скільки ти на право скеровуєш? Роман. Благослови.